не аромат, а прям поезія. Це не такий він поетичний, такий більш нішовий. Давайте його дати, нехай ваш масок. Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал «Парфум емоцій». І це я знову з вами, Антоніна. Перше, хто завітав на мій канал, попросила би вас підписатися, поставити лайк, вподобайки, задавати свої питання, розповідати про свої парфуми, про свої нові емоції. Мені так буде легше з вами общатись і робити якісь нові відеоролики. Задавайте свої питання мені різні в коментарях, може вас би цікавило щось з моєї колекції, про якісь би парфуми, щоб я знала, що вам розповідати, що вам показати і про що поговорити в наступному відеоролику. Також хочу всіх-всіх привітати з Новим роком, побажати нам усім-усім перемоги, миру, щастя, здоров'я і все-все, що наша душа побажає. Хотіла б, щоб вже закінчилося в новому році. Це страшне жахіття, що прийшов до нас мир, що ми змогли знову спати спокійно, не переживати за свою родину, за своїх дітей, внуків, братів, сестрів, чоловіків, щоб все настало в нас прекрасно, щоб засяяло знову сонечко, щоб ми змогли працювати, виховувати своїх дітей і жити в мирі, в злагоді і під сонячним гарним небом. Ну і так сьогодні подумала, я думаю, чому б не поговорити про такий прекрасний бренд від Avon. У мене є невеличка така колекція, дехто мені задавав навіть питання про цю мою колекцію, про аромати, які мені подобаються від Avon. Мені дуже подобається від Avon їхні перші аромати, які були започатковані, от дуже мені подобається, ви знаєте, Today. От колекція, підбірочка від Today, Tomorrow, Always. Оце мені дуже подобається їхня колекція. Я собі вибрала самі такі найкращі, самі і для мене найсмачніші, найгарніші. І зараз про них поговоримо. Перший буде в мене Tomorrow. У мене Tomorrow 2005 року, цей парфумчик. Зараз ми дістанемо його. Дуже гарний, красивий. Але що я вам скажу? У мене 2005 рік. Така красива бутилочка, флакончик. Я вже робила про нього відео. Ви знаєте, цей аромат в 2000-х годах був мені набагато кращий. Він був багатший, був такий шлейфовіший, більш натуральніший, дуже стійкий, такий громогласний. Але зараз його вже немає, це знятість. Люби цей бренд Avon-ський щось хороше забрати і якось більш розбавленіше додати, щось постійно, щось нове, нове і нове щось вони придумують, щось додають, щось убавляють. Ну це ж таке, то кажуть, може вони хочуть в ногу з модою іти, з різними конкурувати різними новими видами, щоб більш подобалося людям, так кажуть, більш новіші. Але ви знаєте, і 2005 року теж непоганий аромат. Він більш такий тихіший, але стійкість гарна, шлейф не такий, як раніше був хвостатий і дуже довгий, а більш такий інтимніший. Може, це й непогано, тому що не буде нікого напрягати, не буде мішати навколишнім всім людям, що біля вас. Тут він більше, ви знаєте, він мені дуже подобається. Він такий з дорогим-дорогим звучанням, і він нічим не вступає таким розкрученим брендам, люксам і навіть ніші. От коли його вдихаю, він мені дуже схожий. От дуже він мені схожий на такий, але це не клон, а в одному напрямку. Дуже він схожий на ланкомовської мені ПМ. От є в них такі ноти, от я в ньому відчуваю дуже сильно персики, перець і бархатці. От бархатці квіти мені дуже, ну, по-українськи ще на них кажуть не бархатці, а чорнобривці. Дуже відчувається мені тут ці чорнобривці. От в поемі я відчуваю дуже сильно чорнобривці. І в Tomorrow теж тут такі, от, такі медово-персиково, такий солодкуватий червоний перчик
І оце квітки українські бархатці, оці чорнобривці такі гарні, коли вони вже квітнуть, і вони такі дають, ви знаєте, таку ноту шипровості, таку одеколонність, і не дають оцій базі робитися такою дешевою і десь ховатися. Дуже красивий аромат, дуже такий елегантно ніжний. Бачу цей аромат на елегантній, ухоженій такій жінці. Дуже гарно буде дивитися на молоді леді і на старші жінки. Красивий, можна надягати, ну як вам сказати, і утром, ввечері, і на цілий день, і кругом. Такий аромат буде кругом. Він гарно дивитися на вас, дуже гарно буде звучати, багатий, красивущий. Ще ви знаєте, він отак, як то кажуть, хто не дуже іскушений такий в парфумах, в ароматах, не розбалуваний. Якщо взяти його вдихнути, от якась теж є тут нотки, яке схожість, і ще тут є, ви знаєте, як кіліановський кіліан. Що ж там за кіліан такий? Ігри диявола. Во. Ігри диявола дуже він похожий, тут во так якісь відгуки є, але він більш спокійніший, більш такий прозоріший, більш такий чуть-чуть як розбавленіший. І дуже похожий на поему. От з поемою, хто не може собі дістати поему, купити дуже дорого, чи не вистачає коштів, придивіться до Томоров. Дуже він підходить, зможе вам замінити. Ви знаєте, він навіть буває деколи от так зайдеш у тепло і з холоду, прямо аж таку ноту, особливо осени і взимку, видає оці одеколонність, оцю медовість персика. І оцього перчика, і оцих чорнобривців, і дуже нота, така медовість, як в поемі, дуже схожий. Придивіться, попробуйте, потестуйте. Слідуючий у мене буде аромат теж від Today. Це у нас Always. Це в мене туалетна водичка. Тут у нас 50 міліграмчиків. Теж дуже схожий. Вони, ну як вам сказати, стержень Томорофа, похожий він на цей Томоров, але вже Always уже більш у нас такий, він виготовлений 2018 року. Це вже більш новіша, це вже більш така сучасніша версія. Це в нас більше квітково-фруктово, цитрусово, розово-піонова композиція. Отак би я охарактеризувала цей аромат. Ви знаєте, він такий, як нанесеш, відчуваєш, оцей навіть нанесу на себе, то що Томоров я і так дуже гарно знаю, тому що Томоров – це аромат моєї молодості, моєї юності. Я його дуже гарно знаю, він мені подобається, як в мене ностальгія, я його наношу і поринаю в своє минуле, в свої прекрасні молоді роки. Це вже більш новіше. Цей аромат бачу більш, як вам сказати, на юних леді, на прекрасних таких леді, молодих, кокетливих, цікавих до життя, але й на більш такій уже мудрішій паняночки. Дуже жіночний аромат, дуже елегантний, дуже цікавий і дуже прекрасний аромат. Ви знаєте, тут у мене, я глянусь, така ноточка, ну що я скажу? Неролі, є трошки неролі. Чому фруктовий? Слива. Слива відчувається, але слива відчувається така достигша, така вже соковита, що ось-ось уже пора її взяти і з'їсти, як то кажуть. Бергамотика не дуже відчуваю, але тут дуже відчувається у цьому ароматі, як для мене. Піони, дуже багато піонів, дуже багато троянди. Ну і цитрус. От цитрус він так підкреслює. І ви знаєте, як ви походите в цьому ароматі, от він вже постояв на мені, він такий робиться не пудровий, а от кремовий. От такий як крем, дуже дорогий такий. Такий дуже дорогий, уходовий крем для тіла. І він такий, шлейф у нього, є в нього шлейф, але не сильно такий хвостатий.
Але якщо ви вийдете з кімнати і зайдете, ви цей аромат будете відчувати. Аромат приємний. Такий аромат молодої, елегантної леді, яка користується дуже дорогими кремами для тіла. Що я вам скажу? Навіть трохи він мені схожий з Трезор від Ланком. Але Трезор від Ланком, він дуже такий густий, насичений. Як довго в ньому ходиш, він так набридає. А Олвейс, він наоборот. Він затихає, він робиться ніжним, шлейфик заспокіюється, стійкість гарна в нього, і він робиться більш таким трояндово-піоновим, свіженьким, таким ніжненьким. Він такий набагато прозоріший, набагато ніжніший. Він такий, як, знаєте, можна порівняти його з шифоном. Бо він такий, як шифон, як таке шифонове гарне плаття, або така шифонова прекрасна блузка з такими нарядними, як то кажуть, воланчиками або рюшками. Такий дуже красивущий, гарний аромат. Ви знаєте, бачу цей аромат на такій дівчинці, такий прямо, для такої прямо, ну, красуні. Він такий повітряно-квітково, такий цукерковий. Він такий, як не аромат, а прям поезія. Це, ну, такий він поетичний. Ви знаєте, все сезонний, дуже елегантний, дуже витончений, прекрасний аромат. Дуже гарний, придивіться до цього аромату, потестуйте. Дуже позитивний. Ну, от такий ви в ньому, як нанесете оцей аромат, така в мене емоція, бачу таку елегантну, ніжну таку, таку дівчинку, таку білокуру з голубими глазами, в такій шифоновому, прозорому, такому гарному, нарядному платтіцю. Біжить вона десь так по своїх справах, на таких високих підборах. Така ніжненька, така, як те повітря. Дуже елегантний, дуже ніжний. Ви знаєте, дуже багато вам будуть компліментів давати. Подобається чоловікам цей парфум на жінках, і на цей парфум будете дуже багато отримувати компліментів. Гарний, прекрасний аромат. Так, слідуючий аромат поговоримо. Те, щось забагато часу приділила Олвейсу. Поговоримо тепер за селебриті. Так, селебриті, дивіться, який він гарний. Такий біленький, прямо ніжний такий. Ну, лінійка прекрасна. Я не знаю для кого, а для мене оці парфуми, вони для мене найкращі. Я собі їх підібрала, вони мені подобаються. Я постійно не ходжу, але деколи наношу, переносюся в юність. Вони мені придають настрій. Гарна лінійка Celebrity. От Celebrity, ви знаєте, він виготовлений 2019 року. Він такий білоквітковий. В одному напрямку, ви знаєте, от дуже сильний такий напрямку з амуажем Конор. От похожий він мені. От Celebrity дуже мені похожий на амуаж. Да, Конор. Він такий білоквітковий, що той, що цей. Дуже багато білих квітів. Ви знаєте, я його так, як вдихаю, наношу, він мені так зразу такий, така в мене, так кажуть, емоція, така парфумерна. Дуже гарно би дивився на наречені. От така в білому, безневинному платі, така наречена стоїть в такому ароматі, од неї благоукають білі-білі, такі ніжні-ніжні квіти. Або бачу десь цей аромат на такому вчителю, педагогу, вона стоїть така елегантна, висока, гарна вчитель в такій білій-білій блузці з накрохмаленим комірцем, витончена. Ви знаєте, він отак, як трошечки повдихати його, він робиться такий мильний трошечки. От мильністю, як уже він затихає трошечки, він робиться такий мильний. Але дуже таке мило, дуже дороге, французьке,
дуже тут відчувається в ньому таке, як вам сказати, такий прямо жасміна дуже багато, неролі дуже багато. Бачу його на такий елегантній, такий жіночній, такий жіночно-жіночній жінки. Білоквітковий цей аромат, шлейфовий, стійкий. Ну, більш, мені здається, такий буде на зиму. Тому що хто не любить сильно насичених білоквіткових, він буде дуже осінь і взимку гарно дивитися. А кому подобається, то можна і літом надягти. Але не багато, так чуть-чуть намазиком. Ну і слідущий в мене аромат буде Абсолют. Теж з цієї серії. Це у нас Абсолют 2016 року. Дуже шлейфовий, стійкий, такий медово-сандаловий. І дуже-дуже багато сандала в цьому ароматі. Зараз він дістане. І він такий, дивіться, він тридцяточкою випускається. Не знаю, чи зараз ще є, чи вже немає. Але ви знаєте, ці тридцяточки вистачить. Він теж подібний. Них от ковпачки усіх ароматів. Бачите, такі однакові. Теж такий. Ну, що я вам скажу? От база тут. База. В базі він, от, як ви на себе нанесли, зразу дуже сильно відчувається. Дуже-дуже багато. Такий медово-сандаловий. І дуже багато сандалу. От сандалу тут дуже багато. Потім підходить база, і в базі він робиться, як його прародітель Тудей. От база тудеївська, не треба йти шукати, настояща тудеївська база. Дуже багато квітів апельсину відчувається. Ну, сандал. От сандал його робить, ви знаєте, більш похожим на нішу. От такий він більш нішовий. І він такий багатий. Ви його як наносите на себе, він такий в розкритті, трохи схожий, я вам так підсказочку дам, щоб ви могли приблизно, хто схоче придбати цей аромат, або дуже йому подобається Шанель Коко в туалетній водичці, або Мадмазель Шанс. Мадмазель і або Шанс. От що то у них тут напрямочку, отакий, знаєте, отакий якийсь стерженьочок, ну, отакий, продивляться, вони не клони. Він просто приблизно в такому напрямку, що я це вам так підсказую, щоб ви приблизно могли зорієнтуватися, тому що може комусь зовсім ці парфуми там можуть не подобатися, хоча я думаю, кому може не подобатися Шанель. Шанель, вона є Шанель, була, є і буде. От в одному напрямку, але туалетної водички. От що то у них таке похоже є. Ви знаєте, оцей аромат бачу більш взимку. От туди можна було носити кругом. І завжди. І взимку, і влітку. Ну, от такий, як то кажуть, бестселлер. А цей вже у нас більш Абсолют. Він дійсно як Абсолют. Він більш багатший. Вроді тут три такі нотки. Небагато у нього там по піраміді, ви знаєте, сандал, апельсиновий квіт. Чуть-чуть мускусу. Ну, така. Багато апельсинового квіту. Ну, отака собі. Невеличка пірамідка, але він дуже багатий, дуже насичений, дуже такий об'ємний. І оцей сандал йому не придає уходити в таку дешеву базу мас-маркета. Він, наоборот, його робить більш таким, як нішовий. Такий більш нішовий. Ви знаєте, його навіть як вдихаєш, його аж масла відчувається. От масла такий, він такий якийсь насичений, багатий, такий маслянистий, і він то заховається, то визирне. І мені здається, що сандал, тут дуже багато сандалу. От кому подобається нота сандала, але вона тут прекрасна, вона дуже гарна. Дуже красивий, багатий аромат. Ви знаєте, недорогі це аромати, ну, порівняно із люксом, з нішою, з розкрученими дуже такими брендами, але кому дуже подобається, я вам приблизно підсказала, який на що схожий аромат, в якому напрямку приблизно йде. Якщо ви не можете собі так, коштів немає, придбати ті аромати, можете замінити цими ароматами. Це дуже якісний бренд, дуже якісні аромати. В них прекрасні масла,
в них нема хімозності, вони дуже жіночні, вони ніякі не унісекс, вони не чоловічі. Ви в цих ароматах будете прекрасна, елегантна, ніжна, така паняночка, ще раз паняночка і ще раз паняночка. Ну що, поговорили ми про цей бренд від Avon, подивились мою колекцію, розповіла я вам свої враження, трошки ноти, на що я схожий. Ми будемо на цій ноті закінчувати. Ставте мені свої вподобайки, лайки, пишіть свої коментарі, задавайте свої питання. Ну, на цій ноті будемо завершувати. До побачення, до нових відеооглядів.